Водій, який вчинив ДТП, залишився на місці події. Він, власне, викликав і карету екстреної медицини, і поліцію, дав відповідні пояснення. Зараз, за даним фактом, поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає різні види покарання, починаючи від штрафу, виправні роботи строком до 2 років, арешт на 6 місяців або обмеження волі до 3 років. По зафурюванню його стан середньої важкості, а по самопочуттю він задовільний. У нього забій грудної клітки, у нього забій живота, у нього забій лівої гомілки. Є підозра на травму хребців і підозра на перелом ребер. Але сьогодні діагноз буде уточнюватися, йому зроблять магнітоядерний резонанс, обстеження ввечері, і тоді діагноз буде ще уточнений.